Вітаю на каналі. Двикає тема дня. Сьогодні відзначається Всесвітній день стоматолога. І У нас в студії лікарка-стоматологиня Ортодонтиня Марія Носівець. Пані Марії, вітаємо вас! Доброго Головні дня. проблеми, з якими найчастіше звертаються до стоматологів сьогодні. Які вони? На жаль, сьогодні пацієнти. Думають, якщо зуб не болить, то не треба йти до лікаря, і тому вже звертаються, коли зуби дуже зруйновані, і вони потребують комплексного дорогого лікування або навіть видалення зуба і протезування. Тому хочеться звернутися до наших пацієнтів, щоб вони приходили на профогляди кожні півроку, робили профгігієну, яка надає змогу нам виявити якісь патологічні процеси на ранньому етапі, і їх лікувати або профілактичними методами усувати. 25% приходять для естетичного лікування. Це, наприклад, ортодонтичне лікування, вирівнати зуби або змінити колір зубів, форму зубів. Це якісь художні реставрації або вініри, або цирконіві коронки. Угу. А, стоматологія це ну дуже технологічна медична галузь. Ось чим відрізняється сучасна стоматологія? тієї, що була ще 5-10 років тому. Що нового? Е, сучасна стоматологія це можливість забути про страх, який переслідує це багатьох головне. пацієнтів з раннього дитинства. І сьогодні в нас є такі препарати, які мінімізують якийсь фізіологічний дискомфорт пацієнта. І також сьогодні для лікаря дуже важливо це психологічний стан пацієнта, щоб йому було в стомат кріслі комфортно, це нові, якісь стоматологічні установки. також… Наприклад, тепер є в нас 3 d сканер яким ми дуже легко і швидко можемо знімати відбитки. Не треба ніяких там ложок, відтісних матеріалів. Швидко передаємо техніку, він швидко виконує свою роботу, це більш технологічні вже нові сучасні методи. Також більш естетичні композитні препарати, якими робимо художні реставрації, вони легкі в поводженні з ними, тому пацієнт менше часу проводить у нас у кріслі. В ортодентичному лікуванні хочу наголосити про новий крок: це прозорі капи, mm -hmm. які також вирівнюють зуби. І ми робимо 3D-моделі, по яким пацієнт бачить всі етапи лікування, і він знає вже на виході, який буде результат. Це дуже зручно, і це актуально для пацієнтів, які хочуть, щоб їх лікування було менш помітне для оточуючих. В дитячій стоматології більше лікарів почали використовувати коронки. Так, багато батьків думають, що це жахливо, і коронки повинні носити дідусі, і бабусі, які не мають зубів. Ну, звісно, так. Але ми не можемо контролювати, що діти жують, як вони гризуть, і дуже часто вони наші реставрації сколюють або зовсім пломби випадають. А коронка це зручно за короткий проміжок часу її. І встановили, і ми не переживаємо, що ми цей зубчик втратимо до прорізування постійних зубів. Про дітей ми ще поговоримо. А ось зараз про відбілювання зубів дуже популярна процедура. Зараз а це більше косметична процедура, чи все ж таки лікувальна? Ні, це суто косметична процедура. Це якщо ви хочете там на весілля трохи світліше зуби або на якусь вечірку, але ніякого лікувального ефекту немає. А це не шкодить це, це шкодить, якщо неправильно використовувати Емалі. так. так. Маль пошкоджується, чутливість mm -hmm. зубів може бути, також якщо там в домашніх умовах підвищуються mm -hmm. якісь несертифіковані препарати, то це можуть бути навіть опіки ясен, також резорбції, і дуже часто після таких відбілювань ми видаляємо зуби. Навіть mm -hmm. так. навіть так, ось ще трошки про психологію: як стрес впливає на здоров'я зубів. Це дуже обширна також тема. Якщо подивитись з фізіологічної точки зору, то що таке стрес? Це гормон, кортизол, угу. який провокує запалення ясень, і може також, якщо не лікувати, бути запалення кістки. Також це може бути стискання зубів, жувальні м'язи напружуються і стираються емаль зубів. Є ще такий синдром, як палаючий рот, тобто пацієнт постійно відчуває пекучість і покрасніння ротової порожнини. Також, коли людина в стресі, вона більш менше уваги приділяє чистці зубів. Ми думаємо за свої якісь проблеми, так? і менше часу. Тобі вже на потім так, вкладаємо. Так, так, Це, безумовно, потім має свої наслідки. А зараз давайте повернемось до дітей. Існує такий міф, що за дитячими молочними зубами можна не доглядати, адже вони все одно випадуть. Чи це так? На жаль, це міф з великої букви. Це наша велика проблема на сьогодні, тому що молочні зуби це запорука наших постійних зубів. Якщо їх не лікувати. То м, далі можуть страждати постійні зуби. Якщо рано видаляти молочні зуби, то ми не маємо місця для прорізування постійних зубів. Це потім наслідок неправильного у дітей і пошкоджуються зачатки молочних зубів. Це можуть бути каріси, якісь недорозвинення, емалі, дентину, багато чого. І щодо шкідливих звичок, які вони є, що що вони як вони можуть зашкодити ротовій пережити? Перша звичка негативна, яка впливає, це не чищення зубів, або неправильне чищення зубів, або рідке чищення зубів. На і ось тут питання: а як правильно чистити зуби? Два рази в день ми повинні чистити зуби. Якщо у вас є якісь ортодонтичні конструкції або ортопедичні, або імпланти, то це чищення повинно відбуватись після кожного прийому їжі. Зранку, коли ви просинаєтесь, перше, що ви повинні зробити, це прополоснути рот, тому що мікроорганізми, які скупичуються за ніч, вони можуть попадати сніданком у кишковий, кишковий тракт. Тому спочатку прополоснули, потім сніданок, а потім вже чистимо зуби. Але щітка не може вичищати міжзубні проміжки, тому перед чисткою ще треба користувати зубною ниткою або флосом. Це обов'язково. Якщо є ортопедичні, ортодонтичні якісь конструкції, то це ще є спеціальні йорші. Які вичищають міжзубні проміжки, і також е, потрібна така щіточка, щоб з зворотнього боку було е, був шкрибок для язика uh -huh. або він може продаватися окремо. Ви можете його купити і користуватись ввечері. Uh -huh. Також перед е, сном, після е, вечері, е, треба почистити зуби. Ось існує там зубна паста нічна. Чим вона відрізняється від звичної там якоїсь це пасти? все маркетингові ага. якісь ходи? Угу. Е, немає різниці. Е, я хочу тільки наголосити про відбілюючу пасту. Угу. Її можна використовувати, але е, не часто, угу. тому що вона більш абразивна і також може викликати чутливість зубів. Угу. Ну і тоді питання, як правильно обрати зубну щітку. На нашому ринку є ну, основних три види: це мануальна ручна зубна щітка, електрощітка і е, іонізуюча щітка. Електрощітка більш дорога, в неї менша головка, її використовувати можна, якщо у вас є гроші, але якщо немає можливості її купити, нічого страшного. Можна мануальною щіткою використовувати. Вона є з нейлоновими і натуральними ворсинками. але я не рекомендую з натуральними ворсинками, mm -hmm. бо там дуже швидко розмножуються мікроорганізми. Щіточку треба вибирати, щоб вам було комфортно її тримати в руках. Mm -hmm. Невелика голівка заокруглена для того, щоб не травмувати. Щоб дістатися, можна Ясно, що... так. Щіточка повинна охоплювати один-два Угу. І Як довго можна використовувати щітку? Од... це Місяць, вже два, залежить від того, який натиск ви використовуєте, коли чистите зуби, угу. але ем... десь раз в три місяці обов'язково треба, треба змінювати. Змі... Так. Комусь частіше це треба дивитись по вигляду вашої щітки, щоб вона не була розпушена. Угу. Що ж, дякуємо вам ще раз. Вітаємо вас із професійним святом. Дякую. Тож про стоматологію говорили сьогодні з нашою експерткою. А це була Марія Носівець, лікарка з мотолегиня та ортодонтиня.